Шановні сміляни, хто зараз тут і хто далеко, шановні тимчасові гості нашого міста, а можливо вже і місцеві жителі, наша Сміла святкує свій день народження. Це завжди друга субота вересня. Цьогоріч нашому місту виповнюється вже 626 років з часу заснування. Це завжди для нас особливий день, але нам не до святкувань. І нині ми дякуємо вищим силам і силам оборони України, що наше місто незначно постраждало, що під час ворожих обстрілів не загинула жодна людина. Комунальні проблеми були, але ми з вами їх мужньо подолали. Дякуємо Збройним силам України, що Сміла залишається тиловим містом. Тож нині направляємо всі свої зусилля, щоб приймати переселенців, створювати умови для облаштування релокованих підприємств і постійно допомагати, чим можемо, нашим захисникам. Я дякую, що ми, сміляни, об'єднані і згуртовані. Дякую кожному з вас за ваш внесок у перемогу України. Бажаю всім сил, мужності та відваги. Нехай здоров'я ніколи не підводить нас, бойовий настрій панує в душі, а в серці живе щастя. Бажаю відзначити наступний день народження нашої Сміли в мирній і вільній Україні. Слава нашій рідній Смілі! Слава Україні!